Париж нічний та ранковий ще й у різні пори року вражає на фотографіях тернополянина Михайла Микуляка. Столицю Франції у його роботах можна побачити і засніженою, і сонячною. Хоча непохмурі дні, розповідає фотограф, там рідкість. На світлинах – архітектура, яку не сплутаєш із жодною іншою у світі. Ейфелева вежа, Лувр – околиці столиці Франції. А настрій, що панує на паризьких вуличках, чоловік описує своєрідно. Я бачу його таким старим. Такою старою жінкою, такою доглянутою, з манікюром, з косметикою, зачіскою, собачкою. Класне місто. Загалом на паризьку тематику у Михайла Микуляка понад 500 робіт. Для виставки у Тернополі обрав кращі, а ще присвятив її Тернопільщині, бо звідси почалось захоплення фотографією. Майже все життя фотограф знімав плівкою і камерою. І тільки нещодавно, аби економити час та експериментувати, взявся за цифрову. Це панорамні фото, це не є зроблено фото за одним кадром. Тут 3-4 кадри буває, декуди 5. Воно зроблено фотоапаратом, далі зроблено в програмі Photoshop. Всі люблять зараз критикувати чи не критикувати, але без цього ти не обійдешся. Це інструмент, це як фарба для художника. Паризька виставка Михайла Микуляка у картині галереї обласної організації Національної спілки художників України на вулиці Сагайдачного у Тернополі діятиме до кінця тижня.